Моє вітання, з вами Роман Кравченко, це ютуб-канал Паненка, і в цьому відео ми будемо обговорювати другий тур за участю нашої олімпійської збірної, будемо обговорювати матчі, де грали наші суперники з Аргентини і Ірак, і обговоримо наш матч за участю проти Марокко. Від вас прошу подобайку, комент та підписку на цей ютуб-канал, а ми розпочинаємо. Давайте розпочинати з матчу, який розпочинався першим, Аргентина проти Іраку. Ми нічого там, ну, не очікував такого, що там буде якась знову сенсація, і так і сталося. Аргентина на класі впевнено перемогла з рахунком 3-1. Навіть в деяких моментах міг би бути і рахунок, на мою думку, і більший в цьому матчі. І з одного боку це і добре начебто, що Аргентина обіграла Ірак, і в однакова кількість очок, що в Іраку, що в Аргентині буде. Але десь в якійсь мірі хотілося, щоб наша збірна отримала цю бажану нічию. Мені здається, що нічия була б найбільш оптимальним в цьому двобої. На мою думку, не знаю, може і навіть була перемога Іраку більш добріша. Ось, тому маємо те, що маємо. Аргентина перемогла з рахунком 3-1, впевнено. І те, що я говорив в минулому відео, те, що, ну, те, чого і побоювався я, що Аргентина зараз буде поступово набирати хід, і я думаю, що може сильніше зіграти матч збірної Аргентини проти нашої збірної, який відбудеться 30 числа. І переходимо до матчу нашої олімпійської збірної. І дуже хотів би похвалити хлопців за перший тайм. Так, він виглядав доволі рівним, але якщо подивитися на статистику ударів в площину та взагалі ударів по воротам, те, як будували ці атаки збірної України. І так, в збірної Марокко було певно таке, вони старалися просувати м'яч, і в них не було цього, знаєте, заключного удару або заключного гострого пасу, не вистачало цього. Ось, а в наших хлопців от все виходило, ми на 22-й хвилині, якщо не помиляюсь, забив Крисків гол, Брагару повторив той самий момент, те, що він повторив в першому матчі проти Іраку, пройшов по флангу, побачив вільну зону, де знаходився вільний гравець наш, це, якщо в минулому матчі це був Хлань, в цьому матчі був Крисків, він віддав йому лівою ногою, і той пробив одним дотиком без шансів для голкіпера, 1-0. І отак перший тайм закінчується, я таки дивлюсь, я таки думаю, ну це щось мені нагадує. Нагадує те, що і було проти збірної Іраку, що, ну, якщо, грубо кажучи, взяти в Марокко, не було, да, я вважаю, що це був рівний матч, грубо кажучи, бо у нас не було такого сильної переваги по моментам. Але в якійсь мірі, ну, ініціатива все одно була на нашому користі за рахунок навіть того самого рахунку. Ось. І починається другий тайм, і от ну, з перших секунд було відчуття того, що отакий самий матч я бачив проти збірної Іраку. Типу, другий тайм, така сама фігня. І те, що пенальті, грубо кажучи, на цих самих таймінгах відбулося. Там, де Салюк зіграв без права навіть дотику зіграти в м'яч, це чиста червона карточка. Коли я дивився вживу цей матч по телевізору, то мені здалося, що Салюк, не дадуть червону карточку, бо Салюк, мені здавалося так в першому повторі, що він намагався зіграти в м'яч. Але після вару, після того, як я ще подумав, подивився цей момент, я побачив, що все-таки рефері прийняв правильне рішення і підказали арбітру вар. І тут пенальті чисте, тут навіть і сперечатися не треба. І шкода хлопця якраз Салюка, бо він вийшов якраз замість Макса Талаверова, який неоднозначний провів матч. Та я другий тайм, я би взагалі проти збірної Іраку, я б нікому не зараховував рахунок. На мою думку, всі зіграли не дуже. Ось, тільки може похвалити Федора, бо він там щось старався обгострювати, якось загострювати моменти, але не виходило. А тут 1-1, червона карточка, з пенальті пропускаємо. І я таки думаю, ну, якщо тут ще й меншість, тут ще й пенальті, і Марокко це, ну, всі зрозуміли, що це не Ірак, це більш, ну, по класу сильніша збірна, ось, тому, я таки думаю, нічия, ну, нічия це взагалі, це траур буде, бо якщо буде нічия, це вже ми не в своїх руках тримаємо цю певну надію, що як буде в третьому турі. І бажано було забувати другий гол, але як забувати другий гол, коли нас меншість, і так жахливо розпочав другий тайм. Були моменти в Марокко, десь Фесюн виручав, десь Батагов стрибав в останню секунду своєю спиною, прикривав момент. І Руслан Батькович робить заміни, ось.
я такі думаю, ну робить заміни і такі по позиціям не міняє. Ну, грубо кажучи, всі вийшли по позиціям. Типу, не було такого, що когось кидає в банк, що там два форварда, Сікан і, наприклад, Краснопір. Ні, він міняє Краснопіра, точніше, Сікан на Краснопіра, ось. І всі так по позиціям поміняв всіх. Я думав, що ну, будемо шукати якусь контратаку, ще щось. І чим мені подобається, от реально, якщо в першому матчі я такий трохи жалівся на це, що додають там 15-12 хвилин до другого тайму, то тут 10 хвилин, думаю, 10 хвилин, що є шанс якийсь. І десь вже такі якісь контратаки розпочиналися, вже там вибігали, ловили марокканці на контратаках. І в одній з таких атак Рубчинський протягнув, якщо не помиляюсь, віддав пас на Федора, Федор віддав пас, якщо не помиляюсь, мені здається, так і було, що Федор віддав пас на Краснопіра, і Краснопір на лінії так прям реально на тоненько зіграв, не потрапив в офсайд, і Краснопір забив гол 2-1, і так і закінчився матч, і таблиця, до вашої уваги, отак виглядає вона. І ти таки дивишся, і таки ловиш флешбеки чемпіонату Європи, що ось головний фаворит групи поступився Марокко, Ірак обіграв, як Румунія обірала Україну, так Ірак обірав Україну олімпійську ось. І тут після другого туру всіх по три очки. Я вважаю, що тут у наших гравців трішки краща ситуація, бо виходять дві команди з групи, і те, що в нас все в наших руках, що ніхто не зіграє там нічию. Ось, і побачимо, що воно буде. Матч проти збірної Аргентини буде одночасно гратися з матчем Марокко-Ірак. І дуже цікаво буде, що придумає Руслан Ртань. Без Салюка 100% вийде Талавєров в старті з Батаговим. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, як закінчиться цей матч. Я гадаю, там буде дуже весело. Ось, також, якщо будуть, не буде проблем зі світлом, ми обов'язково на цьому YouTube-каналі будемо дивитися в лайві, ось будемо переживати ці емоції, тому підписуйтесь на цей YouTube-канал, переходьте в Telegram-канал, там також там, певні новини, я обговорюю, там, пишу свою якусь певну думку. Якщо вам цікаво, будь ласка, ліпіть подобайки, напишіть коментар, підпишіться на цей YouTube-канал і до нових зустрічей!